Зрозуміло. Давайте ще одну думку почуємо, адже долучаємо просто зараз до нашої розмови Олексія Гончаренка, народного депутата від Європейської солідарності. Я нагадаю, ця політсила виступила із заявою, щоб Яків Смолі залишився на посаді голови НБУ. Вітаємо вас, пане Олексію. І з чим пов'язана ваша посада, ваша заява щодо залишання на посаді Яківа Смолія, все ж таки тим, що Яків Смолій, скажімо так, ще за каденції Порошенка був у Нацбанку працював, чи з чим це пов'язано? Справа взагалі не в Смолію. Справа в інституційній незалежності Національного банку, яка має бути. Взагалі проблема Зеленського головна, і те, що ми будемо розгрібати після того, як він піде з посади президента, це те, що він послідовно і свідомо знищує державні інститути. Подивіться, Верховна Рада України перетворилася в Верховний Совєт УРСР, який голосує тут все цією зеленою кнопкою і біжить в буфет. ЦВК розігнали, незрозуміло за що, набрали лояльних. Верховний суд атакували, хотіли всіх нових набрати, правда, Конституційний суд це заблокував. НАБУ, ДБР взяти під контроль. Всі, які є інституції в державі, Зеленський, місцеве самоврядування, теж Зеленський хоче керувати місцевим самоврядуванням. Тобто він хоче керувати абсолютно всім. В його уявленні держава – це він. І це дуже небезпечно. В кожному конкретному випадку це несе свої наслідки. Коли ми кажемо про Національний банк України, незалежний Нацбанк захищає наш з вами гаманець, тому що в ньому лежить українська гривня. Якщо Нацбанк буде залежним від влади, то я вам скажу, що буде далі. Далі прийде момент виборів місцевих, загальнонаціональних, неважливо. І владі треба буде продемонструвати заботу о громадянах. І вона буде з НБУ зробить зелений принтер, який почне друкувати гроші, як тут в турборежимі друкували закони. І результати цього, Україна все це чудово знає. В 93-му році ми мали інфляцію 10200% в Україні. Ось така історія була. Тому незалежний національний банк – це необхідність для кожного громадянина України і нашої економіки. А що стосується того ж таки звіту, бо поговорили, скажімо так, що однією з причин відставки Смолія – це те, що він не був готовий звітувати перед урядом. Тут наскільки ви бачите достовірність цієї інформації? Я не знаю про цю інформацію, але голова Нацбанку і не має звітувати перед урядом. Ще раз, Конституція України чітко прописує, Нацбанк є незалежним. Чому? Тому що інакше Нацбанк буде використовуватись, я вам розповів як. І це не можна допустити. Всі країни, які це допустили, мали величезні проблеми. І ми мали їх в свій час. Слава Богу, сьогодні в нас є хоча б стабільний курс гривні. А я бачу, що і це заважає Зеленському, він хоче і це розкачати і вбити. А що стосується взагалі гривні, як ви бачите, в чому полягає зараз нестабільність її, чи це суто якась така панічна ситуація і реакція на відставку пана Смолія, і все стабілізується? І з тими ж такими позиками, так, які були оголошені, що зараз із ними призупинено, що буде далі? А далі буде наступне. Вже відмінене вчорашнє розміщення єврооблігацій на суму майже 2 мільярди гривень. Якщо так, то це з безумовно, не якщо так, а це вже сталося. І на це реагує ринок. Курс гривні вже просів. І далі буде. Тому що крім незалежності НБУ, історія зі Смолієм, це ще й означає, що Зеленський фактично наплював на ті обіцянки, які взяв на себе, підписуючи меморандуми з Світовим банком, МВФ і так далі, де влада зобов'язувалася з повагою ставитися до незалежності НБУ. А ми бачимо абсолютно інше відношення. Пане Олексію, є ще теза стосовно того, що все ж таки ось це звільнення пана Смолія може призвести до відмови інвесторів від співпраці з Україною, також до дефолту. Власне, чи вбачаєте ви, скажімо, такий розвиток подій? Якщо так, то яким чином саме? Чому це може стати, якщо може, таким сигналом до відвертання інвесторів від України? Таке теж безумовно буде, тому що це ознака нестабільності в державі. Будь-який інвестор шукає стабільність.
Я не скажу вам, що всі інвестори підуть, бо це буде перебільшенням. Але те, що якась частина інвесторів замислиться перед тим, як робити інвестицію чи ні, це правда. А якщо вони побачать, що НБУ просто виконує забаганки влади і на очолить НБУ якийсь знов там 100% хлопець чи дівчина Зеленського, ну тоді це буде мати руйнівні наслідки і для інвестицій, і для економіки в цілому. Ще питання, ну, власне, Володимир Зеленський сам казав про те, що зацікавлений в залученні інвесторів в Україну. Чи є таке розуміння, що навпаки дії з Нацбанком нині можуть привести до зворотньої реакції? Так а де він зацікавлений? Подивіться, що відбувається. Зелена енергетика, куди вкладені там насправді мільярди доларів, євро в не вкладені іноземними країнами. Там же просто держава нічого не платить, і вони просто вже погрожують державі арбітражами. Або подивіться на те, що відбувалося минулого року, коли була прийнята так звані табачні правки від «Слуг народу», які хотіли заробити на табачці. Державний бюджет тратив 3 мільярди гривень, зупинялося виробництво по всій країні. Для таких прикладів є просто велика кількість. І все. Тому розповідати, що він щось хоче, на словах він за інвестиції, а насправді ми бачили цих його інвестнянь. Це самі найкращі інвестняні були, це ці бандити в броварах, які вияснювали стосунки там за маршрутки. Інших інвестнянь не видно. І Зеленського така няня, що тут в нашої економіки, як в дитини, не те, що ока не буде, а взагалі дитини не залишиться. Ну і, пане Олексію, чи є ймовірність того, що Рада Верховна проголосує за відставку Смолія, враховуючи те, що ваша політична сила проти, можливо, у вас будуть... Я вам можу сказати точно, що ми будемо солідарні проти. Як буде, що будуть робити інші, я не знаю. Ну, а можливо, знаєте, настрої кулуарні якісь такі, чи будуть голосувати, чи ні? І які є ще кандидатури, чи будете, можливо, пропонувати, знову ж таки, від своєї політичної сили? Ну, кандидатура від Зеленського мені, скоріш за все, відома. В «Слузі народу» голову Нацбанку грала Олена Кравець. Вона ще й подруга його дружини. Тобто тут все склалося. Вона ідеальний кандидат на голову НБУ. Трошки не віриться в такі реалії, які можуть бути у вигляді пропозицій від Зеленського. Але, тим не менше, дякуємо за те, що долучились до нашого етеру. Дякую. Олексій Гончаренко від фракції «Європейська солідарність» був із нами на зв'язку.